Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка повністю тему, яка називається «Веб-камери винайшли, щоб пильнувати кавник». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «Деякі числа уявні, але в реальному світі без них ніяк не обійдешся». Ну що, поїхали? У 16 столітті математики вже вміли розв'язувати рівняння на кшталт. А от знаєте, розв'язок якщо x в квадраті дорівнює 9, x у квадраті, тобто помножений сам на себе, дорівнює 9, то x дорівнює 9, x квадратний корінь з числа 9, отже x дорівнює 3 або x мінус 3. А от знайти розв'язок рівняння x2 дорівнює мінус 9 вони не могли. Як число, помножене саме на себе, може стати від'ємним числом? Звучало безглуздо, поки не винайшли новий тип чисел. Зрештою, математики збагнули, що уявні числа дають їм змогу знайти повноцінні розв'язки складних рівнянь. Такий підхід можна було використовувати на практиці, зокрема для проєктування мостів та побудови електричних схем. Ну от і все, ми прочитали тему, яка називається «Деякі числа уявні, але в реальному світі без них ніяк не обійдешся». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Один радянський комп'ютер працював тільки на воді». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!